Постійні російські обстріли несуть загрозу для цивільних і не лише від влучань. Нерозірвані російські снаряди – це відкладена небезпека. Боєприпас може здетонувати будь-коли пізніше. Піротехнічні розрахунки буковинських рятувальників нині працюють на двох напрямках – південь та схід. Про особливості своєї роботи сапери розповіли нашій знімальній групі. На Буковині відзначають рятувальників, які повернулися з чергової ротації. Руслан Нездолій двічі працював на Київщині і 4 рази на Донеччині. Ще кілька днів тому чоловік розміновував території поблизу лиману. То там дуже важкий стан, дуже багато всього треба розміновувати. Ну, ми, в принципі, відпрацюємо розрахунків піротехнічних там доста, так що і там і місцеві розрахунки працюють, і також з різних областей. Але це на роки. Це не один день, не неділя, не тиждень, не місяць. Зазвичай день піротехніків розпочинається о 8-й ранку. Якщо заявка, виїжджаємо до людей, які відповідно чекають нас, і ми обстежуємо ту чи іншу територію, чи то присадибна ділянка, чи то якісь земельні ділянка. У цю ротацію підрозділу обстежував територію лісництва. Їм потрібно було, ну, як то кажуть, заготавлювати дрова, також нашим і військовим потрібно. То ми обстежували територію для того, щоб люди безпечно могли різати і створювати якісь бліндажі. Рашисти не шкодували вибухівки, ставили мінні загородження. Міна в міну стоїть, як в шахматному порядку, розташовані, і їх на одній території могло бути там 25-30 мін. Сумом піротехнік визнає, робота небезпечна, а ворог підступний. Є втрати, так. Кожна ротація щось, як обично, трапляється. Підлі моменти вони роблять, от росіяни, настільки, що неможливо все передбачити. Тому для рятувальників найбільша радість, коли всі працівники повертаються із завдань неушкодженими. Що найважче, це дивитися за людьми, щоб всі повернулися. Виїхало 10 чоловік на виконання задачі, щоб ми всі 10 повернулися. Юрій Савіцький цього разу працював на півдні, здебільшого у Херсоні. Щоденно працювали під обстрілами. Обстріли там не припиняються, ми мусили виконувати поставлені задачі. Місяць рятувальники відпочиватимуть, а потім знову вирушать на ротацію. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».